Слов'янському районі основна сфера життєдіяльності – сільське господарство. Але, не дивлячись на це, в агропромисловій галузі ще немало проблем. Здебільшого – економічних, спільних для всієї України. Ці проблеми добре розуміє лідер громадської ініціативи «Наш регіон» Олексій Азаров. На зустрічі з керівниками сільськогосподарських підприємств Слов'янського району йому розповідали про наболіле. Проблема номер один – це влага і сівообороти. Ну, а з влагою у нас була раніше хороша система полива в районі. Она хорошо поддерживалась государством, но на данном этапе, как могли, сохранили. Но если дальше еще будем продолжать тянуть с этим делом, хотелось бы помочь нам восстановить все это дело и заняться восстановлением поливов. Ну и второе, конечно, или кредитные линии, или более дешевые кредиты для сельхозпроизводителей, целенаправленные, пускай они будут, для приобретения техники или тех же семян удобрений. Мое личное мнение, это сельское хозяйство, это то, где государство должно сделать упор. И Украина может и должна стать женицей Европы, и мы должны кормить всю Европу. И за это мы должны получать деньги. И, соответственно, фермеры должны получать прибыли нормальные. Підприємство «Корал» – не єдине в селі Красноармійське, де побував Олексій Азаров. Продемонстрували також одне із нововведень Слов'янського району, пов'язаний з оптимізацією соціальної сфери, а саме Красноармійський навчально-виховний комплекс, який об'єднує загальноосвітню школу і дошкільний заклад. Вони знаходяться в різних будівлях, але обидва тепер фінансуються з районного бюджету. Громадська ініціатива «Наш регіон» стала ініціатором впровадження тут проекту «Зелені інвестиції». Завдяки їм дитячий садок отримує нові вікна і відремонтовану покрівлю. До цього дитячий садок ремонтували своїми силами. Мы поддерживали, косметический ремонт мы делали. И детки у нас есть, и на очереди у нас детки есть. Згідно проекту «Зелені інвестиції», комплекс в Красноармійську отримує оновлені вікна та утеплені фасади, а відтак і комфортні умови для навчання і виховання дітей. Окрім цього села, учасником проекту стане і загальноосвітня школа в селі Маяки.